Олексій, доброго ранку. Доброго утра, да. А скажіть, ви що реально зробили собі? От я зараз на вас дивлюся. Да. По вам не видно, що ви робили якісь пластичні операції. А що ви собі? Ви щось собі змінили? Губи не видно, ні. Ви знаєте, через екран не так сильно видно, якось не знаю, чи може в мене, ну дайте, я подивлюся так трошечки. Не зовсім видно, ну так, ніби, знаєте, ну є, бачу, так, такі, знаєте, ніби присосочки такі. Знаєте, як такими присосочками в мене термометр на вікні тримається. Да, ну это не совсем пластическая операция, это больше к инъекциям относится. Я делал очень много раз разные инъекции. Но в основном это губы. Я люблю пухлые губы, и я это вот просто, я не могу это ходить с тонкими губами, для меня это пиздец. Так, тихо, давайте. У нашому ефірі не можна вживати нецензурну лексику. Тому я вас попрошу, все ж таки ми в прямому ефірі загальнонаціонального телеканалу, то ми можемо мати проблеми з Нацрадою телебачення і радіомовлення, тому що нас дивляться в тому числі і діти. Олексію, дуже попрошу вас, давайте поважати чинне законодавство. Олексію, скажіть, будь ласка, а чому ви вирішили раптом, в якому віці це сталося, і чому ви вирішили раптом збільшити губи? Первый раз это случилось 17 лет, когда я увидел фотографию Маши Малиновской, Сережи Зверева. Мне всегда нравились пухлые губы. Вот когда я увидел их, я сказал, все, я вырасту, если сделаю губы. И 17 лет я уже пошел уколол губы. Первый раз, потом через 2 недели снова уколол, потом через 2 недели снова. И так уже поехало. И зараз вы задоволены цими губами? Да, и чуть больше хочу. Вот и только 2 недели назад уколол. Еще хочете? Что вы говорите? Еще больше хочете? Да, конечно. А не виникало у вас ідеї збільшити ще щось, окрім губ, якісь зробити додаткові зміни, аби виглядати взагалі справжнім красеним? Да, конечно, є такі ідеї, мечти, я над цим працюю, я подбородок увеличив. Ну, здесь у мене максимально натурально, но нічого особо не видно. Я скули увеличив, потім я їх розтворяв, все вернув обратно, но я хочу зробити ліпосацію щок, зуби зробити там. Ліпосакція, типу, прибрати комки біша, так? Я правильно розумію? Комки біша удалити, а потім ще зробити ліпосакцію. Ага, зробити ще додаткову ліпосакцію. Але так, дійсно, я зараз придивляюся, ваші губи виглядають дійсно доволі пухкими. Ваші губи, це, мені здається, найвиразніша риса вашого обличчя. Але розкажіть, будь ласка, як такі губи сприймає ваша друга половинка? Чи комфортніше їй цілувати вас в такі вуста? У меня нет второй половинки, честно говоря, и кто как будет воспринимать, меня это не интересует. Кто? Это их проблема, если кому-то им не нравится. Не, ваша друга половинка вас не цікавить, чи вас не цікавить сприйняття інших ваших? Мене не цікавить сприйняття вообще інших людей, хто ж там думає по цьому поводу. Ага. Мені нравится, мені комфортно, ой, я перебігаю з українського на русский, простите. Мені нравится, мені комфортно і все, то есть... Хто там що думає, ну, це їх проблема. Ні. Ну, зрозуміло, але як ваші батьки поставилися до вашого бажання такої забаганки змінити власну зовнішність? Папа категорично, я з ним не спілкуюся. Мама нормально. Поначалу, звісно, там вона щось мені виникала, там розказувала. А зараз вже все, вона спілкувалась, їй подобається. Але скажіть, будь ласка, якщо зануритися, подивитися в причину, ваше бажання змінити свою зовнішність, воно було спричинене кумиром, так би, спогляданням кумира Сергія Звєрєва, якого ви перед цим назвали, чи все ж таки якоюсь психологічною проблемою невдоволення собою? Яку психологічну проблему вам допомогла вирішити зміна зовнішності? Мені здається, чесно говоря, якщо так відкривно сказати, то це більше психологічні якісь моменти определені. Тому що люди, у яких все в порядку з головою, вони в повній гармонії з собою, вони не будуть ходити і себе щось міняти. Мені здається, це більше психологічне. Так, а яку психологічну проблему ви змогли вирішити завдяки збільшенню ваших вуст? Ну, я себе чувствувати почав більш ярче, уверенней. Ага. Ну, я себе комфортно відчуваю, я без губ, я просто буду голий та бути, розумієте? Угу. Тобто вам допомагає це впевненіше заходити. Спочатку до кімнати заходять ваші губи, а слідом за ними вже заходите ви. Да, я люблю пухлые губы, я не люблю людей с тонкими губами.
Скажіть, а ви коли-небудь цілувалися з людиною, у якої так само накачані губи, як і у вас? Да, да. І як відчуття? Прекрасно, вообще. А в порівнянні з цією людиною, як розумію, вам є з чим порівняти, в порівнянні з тією людиною, у якої не накачані губи, з ким краще цілуватися? З накачаними губами чи з ненакачаними? Безусловно, мені кажется, коли губи накачані, тому що, ну, це більш сексуальне. Ну, губи, це, ну, це сексуально. Це от уздечка на лице, мені кажется, це, ну, не то. Угу. Я зрозумів, Олексію, дякую вам дуже. Дійсно, ви яскрава родзинка нашого сьогоднішнього ранкового ефіру. Олексій Мироненко, колорист, інстаблогер та людина, яка кардинально змінила свою зовнішність. Звичайно, не настільки кардинально, як брати Богданови, але все ж таки це дуже помітно. Губи твої ніжні, губи твої ал.